Змагались у тому, хто надасть кращу першу допомогу до приїзду швидкої. 11 команд із різних підприємств Сум змагались у медичних знаннях. Які завдання виконували і хто переміг – далі у сюжеті. Збираєшся? Так. Ура! Все. Поворачуємо. Так, так. Руку одну сюди, вторую сюди завернули, ногу підняли, теж завернули і перевернули. Допомогти хворому при переломах, кровотечах, різного роду складних травмах, транспортування і масаж серця. 11 команд показують навички у наданні першої медичної допомоги. Я взагалі по спеціальності маляр. Ми приїхали навчатися, обмінюватися досвідом, ну, до врачебної допомоги. Вот. Как бы я вже приймаю третій рік участия, нам подобається. Ми в прошлом году зайняли третє місце. Планируем, что в этом году мы немножечко лучше станем. То есть, если перелом не вот здесь, надо больше сюда. Надо эту тушеночку поджимать вот сам вот туда вниз. Как можно. У вас самая длинная, снизу у вас, пожалуйста, девушка, тряпочка патефоновая, которая перелом не снизу. Вот здесь она не достает. То есть, на скорой по нашим дорогам перелом будет. Мы вообще далеки от мы химики, не медики. Каждый год эти соревнования, и мы по возможности принимаем участие. Уже немножко какие-то знания есть, но здесь действительно мы делимся опытом, получаем новые знания, смотрим, как другие команды занимаются. Сегодня у нас наши участники, это санитарные посты города Сумы, выполняют вправы в трех рабочих местах. Перше місце – це де перевіряється оснащення та обладнання санітарного поста. Тобто, що має бути вкладено в сумку санітарного поста та яке майно має мати кожен учасник. Це перший вид змагань. Другий вид змагань – це теоретичне тестування учасників змагань, де вони на протязі 2 хвилин тягнуть білети і відповідають на теоретичні запитання, які сформовані в вигляді тестів. Це практичні вправи. Практичні вправи вмістять собі завдання, які повинен виконати санітарний пост. Хорошо зафіксуємо так і отак, щоб у нас пов'язка не спала. Загалом команди мають пройти 10 етапів. Приміром, тут, за легендою, надають допомогу людині без свідомості з черепно-мозковою травмою. Наша мета не засудити людей, а їх навчити. Тому ми тим людям, які тільки що прийшли, ми їм допомагаємо. Да? А які дуже професійно виступають, то ми їм просто бажаємо навчитись по тим тестам, які видали нам міжнародний хрест, червоний хрест. Однією з умов сьогоднішніх змагань – медичне оснащення. Команда Сумського НВО демонструє свій комплект. Перев'язочні матеріали, бинти, серветки, також лікарські засоби, нітрогліцерин, уголь, бінт, жгути, також у нас є турнікети. Це сувенірні. Сучасних, кровозупинні засоби, турнікети і комірець шанса при переломах шийного відділку спинного хребта. Сучасні засоби надто дорогі, тому отакий от пакет стоїть 200 гривень. Одноразовий. Тому самі розумієте. Перше місце, як і торік, посіли машинобудівники, друге – хіміки. Третіми стали працівники енергетичного насособудування. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. На часі новини.